Сьогодні о 10-й годині повинна була відбутися сесія Мукачівської міської ради, скликана депутатами. Проте вкотре до будівлі Мукачівської міської ради потрапити стало справжнім випробуванням. Вочевидь, від страху чи розпачу знову замкнуті ворота, а на вході всім вже знайомі обличчя працівників охоронної фірми «Форд» та народний депутат України Віктор Балога особистою персоною. Нардеп з сином-мером вважають Мукачівську територіальну громаду та ратушу своєю власністю, де можна на власний розсуд вирішувати долю громади, якого прийшли підтримати аж два чиновника. А чому всі депутати не можуть зайти, яка причина, в міську раду? Для чого? От депутати мають право в депутатській роботі. Де, по якій роботі? От тут я знаю. Дивіться, є закон, який чітко визначає ваші права як народного депутата, так і закон. А для чого ви знаєте? Ви документ порвали. Порвали документ. Дивіться, що. Це державний орган, орган місцевого самоврядування. Я, він, всі депутати мають безперешкодного доступу в будь-який час потрапити на територію. Для чого ви стоїте тут, де немає? Аргументом до допуску депутатів до засідання Віктор Іванович почав демонструвати свій псевдопатріотизм та розповідати, що депутатам від партії рідного краю не місце в ратуші. Чому ви в Верховній Раді? Чому в Верховній Раді ви не блокуєте Льовочки, Бойка? І немає в залі. Віктор Іванович! Чому ви Найбільшою кісткою в горлі нардепу стала колишній секретар ради Яна Чубирко. В той час, як партія створювала більшість у раді його сину, меру Андрію Балозі, депутати з даної фракції були вигідні. Проте зараз різко стали ворогами. Обранці відколись ОПЗЖ як виконували свої функції, так і зобов'язані виконувати їх і надалі. Адже після виходу з партії вони все одно залишаються депутатами міської ради. Проте як міський голова, так і його батько вирішили ігнорувати це і чинити свавілля, адже вважають, що в Мукачеві їм усе дозволено. Спробуй триматись. Я буду стояти, спробуйте. Не пускати, ви нас не пускаєте. Я вже говорю, ви не чуєте. До вас взагалі не можна пускати. Ви за це перейшли. Давай скажіть, будь ласка, хто такий Путін? Куйло? Чи загарбник? Чи терорист? Бачите? Та ви навіть не можете сказати, що Путін – куйло. А чого говорити? Що Путін вбиває наших дітей, людей. Я вичаю. Так ви навіть не можете себе видавити. Яка сесія? Ви сепари. Проте не лише депутатам від цієї партії не вдалося потрапити на засідання, а й представникам інших фракцій, такими як «Рідне Закарпаття», «За майбутнє», «Батьківщина» та «Слуга народу». Центральні двері міської ратуші були закриті, охоронець нам повідомив, що ключів нема. Ми вирішили прийти через ЦНАП, де нас вчергове не пропускав співробітник приватної охоронної фірми «Форд», яка, до речі, втратила свою ліцензію. Він представився нам як виконком. До нас також вийшов народний депутат Балога Віктор Іванович, який в свою чергу також почав питати, для чого ми зібралися, куди ми хочемо йти, і що ніхто не планує нас впускати до сесійної зали. Хоча, навіть якщо у нас не сесія, ми як депутати маємо законне право зайти в міську раду в кожне управління безперешкодно. Сесію міської ради наразі ми не можемо зайти в приміщення міської ради без пояснення чітких причин, чому. Невідомі особи нам перешкоджають. Що плануємо робити? Поки що чекаємо 10-ту годину. У 10-й годині у нас має початися сесія, тому що це є незаконне перешкоджання депутатській діяльності. Ми можемо сюди зайти, незалежно від того, чи сесія, чи не сесія, ми маємо право, згідно закону про статус депутатів місцевих рад, у будь-який час заходити в будь-які приміщення міської ради, знайомитися з усіма документами міської ради, крім тих, що мають статус таємно. То ми фактично маємо наділені всіма повноваженнями для того, щоб здійснювати ту діяльність, яку нам довірив народ. Сьогодні ж на сесії мали розглянути кілька нагальних питань, серед яких виділення земельних ділянок для сімей військовослужбовців, котрі поклали життя в боротьбі з окупантами, скорочення кількості радників міського голови та одне з найболючіших для місця питань – ремонту доріг.
Ми, як депутати, зібралися на сесію і хотіли винести 4 негайні питання, але чомусь ми їх не можемо зайти в сесійну залу і озвучити, і прийняти ці питання. Дуже прості у нас були питання. Це перше, ми хотіли, щоб міський голова зробив пропозицію по земельним ділянкам для воїнів, які померли, захищаючи Україну, їхнім сім'ям. Друге питання у нас було, ми хотіли, щоб на період війни міський голова скоротив кількість радників з 14 до 2 в цілях економії коштів на даний період, в такий важкий час. Ну і самі бачите, основне питання – це які у нас в місті дороги, що їх практично нема. З цього приводу ми хотіли послухати звіт профільного заступника, що відбувається, чому не ремонтуються дороги. Але так само нас не допускають і не хочуть нас чути. Не знаю, чому це так відбувається, але наразі так. Після перешкоджання у допуску місцеві обранці викликали поліцію. Проте навіть правоохоронні органи, вочевидь, не лякають народного депутата та його посіпак. Адже, напевно, Віктор Іванович вважає, що йому закон не писаний. Ми маємо рішення про скликання сесії, підписане депутатами сьогодні, скликати сесію. Ми хочемо прийти на наше робоче місце, нас не пускають. Причина яка? Тому що двері закриті, бо вони виконком. Пояснюють вам? Не пояснюють. Двері закриті, ми не можемо дійти. Тобто нікого з депутатів не пускають? Ні. Нікого не пускають, так. Нас допитали, чому ми прийшли. Ми показали їм наше рішення про скликання сесії. Ми не маємо взагалі нічого пояснювати. Абсолютно. Ми як депутати маємо право доступу до будь-яких приміщень, будь-який час. Як ви можете бачити, що ви знаходитесь у Мукачеві, а не у Верховній Раді, де повинні приймати закони, можливі для держави? За це передбачена кримінальна відповідальність, передбачена статтею 351. Колективна заява у нас є. Ми документуємо той факт, що двері зачинені, безпосередньо оця особа, і ви стояли на дверях і перешкоджаєте їм проход. Нема питань. Охоронці приватної армії нардепа дозволяють собі не допускати депутатів, адже вони, мовляв, працюють у ратуші. Проте після анулювання ліцензії цієї фірми договір з комунальними установами міста мали прозірвати. Проте і надалі це підприємство продовжують фінансувати з місцевого бюджету. Де ви працюєте в ратуші? А можете вашу карточку показати, будь ласка? Надалі, ігноруючи усі заклики депутатів та правоохоронних органів, нардеп продовжував диктувати свої умови та визначати, кому можна зайти, а кому ні. Вочевидь, пан Балога переплутав будівлю міської ради з власним домом. В той час, як тато вирішував питання з депутатами та поліцією, син намагався вирішувати начебто важливі для міста питань, скликавши виконком. У будівлю міської ради депутатам потрапити так і не вдалося, тому засідання вони вирішили провести у залі Мукачівської районної адміністрації. 22 депутати були присутні та прийняли ряд важливих рішень. Прийняли досить важливі рішення. Перше, це було про першочергове право на отримання земельної ділянки сім'ям загиблих військовослужбовців. Далі ми також розглядали про визнання незадовільною роботою заступника Мукачівського міського голови і також про звернення до Мукачівського міського голови щодо скорочення його радників, так як в нього 14 радників, 12 з них займають свої посади. Ми йому рекомендуємо в цей воєнний стан економити бюджетні кошти і скоротити цих радників. Ми пропонуємо щомісяця виділяти 20 мільйонів гривень на утримання військовослужбовців. Це нагальне питання. Питання з обранням секретаря залишилося відкритим. Питання про обрання секретаря Мукачівської міської ради ми не розглянули, так як прерогатива є у Мукачівського міського голови вносити кандидатуру. Він проігнорував цю сесію і не прийшов на неї.
Крім того, депутати прийняли рішення про розірвання будь-яких угод з охоронною фірмою «Форд». Адже охоронці цієї фірми захищають не будівлі, а інтереси сім'ї Балох. Розглядали питання щодо розірвання договорів з охоронною фірмою «Форд», так як ми прекрасно знаємо, що ця фірма, вона втратила свою ліцензію і неправомірно взагалі працівники ще виходять на роботу. Напевно, було б справедливо, якби всі невипадково призначені особи завдяки раніше створеної коаліцією з Балогою та ОПЗЖ, що наразі є організаторами схем по перетворенню бюджетних коштів в сімейні, самостійно склали свої повноваження та зайнялися суспільно-корисною роботою, замість того, аби створювати різні непорозуміння та провокації в місті. Адже рано чи пізно доведеться нести відповідальність. Зважаючи на пропускний режим, що організував нардеп у міській раді, складається враження, що питання захисту країни та забезпечення життєдіяльності громади нардеп Віктор Балога уособлює в обличчі своєї власної персони та персони сина, а свої власні інтереси та амбіції ставить вище за народні.